часу ми вже дуже сильно відстаємо в тому, щоб про українську культуру знав весь світ. Саме тому, що у нас немає більше часу, ми починаємо цю культурну експансію. Я страшенно радий, що перша філія Українського інституту відкривається саме тут, в Берліні. І я дуже сподіваюся, що після Берліну українська культура буде не чимось далеким, не чимось невідомим, а частиною нашої спільної європейської культури. Я дуже сподіваюся, що Український інститут в Берліні в один момент буде розташований в українському домі в Берліні. Скажу чесно, я дуже хотів би, щоб уряд, новообраний сенат, нова коаліція в Берліні зробила це також можливим. Будемо над цим працювати. І дуже сподіваюся, що кафе Москва перетвориться на кафе Київ. Дуже сподіваюся, що саме в такому класному хіпстерському кафе берлінці будуть слухати українську музику, приходити на українські виставки і, в принципі, знати, що Україна крута. За круту Україну і за український інститут. Дякуючи політичному керівництву України і, власне, колегам з МЗС, і дякуючи усій команді Українського інституту, ми також у 23-му році йдемо в інші континенти. Побажайте нам, будь ласка, успіху. Це будуть лише перші кроки. Але я і надіюсь, що вони будуть успішними разом з вашою підтримкою і разом з тим досвідом, який ми отримуємо, власне, в Німеччині. Найкрасивіші передмістя Києва стали пеклом. Тут були і, на жаль, є зараз мертві люди, діти. Мами, які прикривають дітей, теж мертві. Згоріли машини, в яких теж мертві люди. Деякі хоронили своїх рідних у своєму дворі. Але загалом не стигали. Наталка з мамою йшли в сторону Ірпеню. Вони не знали, що там відбувається і чи виживуть вони, але йшли. Вони вийшли з міста на дорогу, по якій так само, як вони йшли пішки чи навіть їхали інші люди. А по краям дороги стояли російські солдати зі зброєю. Час від часу, просто для розваги, ці солдати стріляли у повітря, наставляли зброю на людей, стріляли їм під ноги. Ну, по-перше, це круто. Берлін заговорить мовою української культури. І це те, для чого, в тому числі, наші хлопці і дівчата воюють. Сьогодні величезний попит на все українське. На українські товари, на українську історію, на українську мову, на українську культуру. І я дуже радий, що перша філія, перше представництво Українського інституту відкривається саме тут, в Берліні. І якраз тут, в Берліні, в цьому крутому, хайповому місці, ми покажемо круту, нову українську культуру. Я дуже сподіваюся, що Український інститут розширюватиметься, сьогодні Володимир це сказав. Ну і в Німеччині буде набагато більше івентів. Український інститут, українське посольство в Німеччині, наші генеральні консули, всі будемо цьому допомагати. Чекаємо, поки Німеччина заговорить українською мовою. Це радість, честь, але і величезний тягар відповідальності. Тому що тепер вже, ну якщо ти Катя із Раку, ну в тебе там щось не вийшло, це одне. А якщо ти Український інститут в Німеччині, то це вже зовсім інше. Ну, Український інститут працював вже ж в Німеччині активно і до того, як виникла команда суто німецька тут. Тому ми продовжимо втілювати проекти, які вже запланував Український інститут на цей рік, і в той самий час
зараз починаємо планування на наступний рік вже наше з ними. І багато проєктів планується на 23-й рік. І концерт Джамали, і читання, і презентації досліджень, і академічні співпраці подальші. Ми хочемо прицільно працювати з академічним середовищем, так, з людьми, які формують думку в Німеччині. Так і зразу напряму звертатися до німців з такими класними, ну, попсовими штуками, як музичними і літературними. Я би говорила навіть зараз не про культурну дипломатію, хоча так, звісно, це наша місія, але ж про міжкультурну взаємодію. Тому що ми хочемо не просто показати українську культуру в Німеччині, ми хочемо залучити німців до нашої культури і робити з ними разом в європейському просторі більше хорошої культури. Вони мають визнавати і любити нашу культуру не за те, що вона українська і вони мусять зараз, а тому що вона справді класна. Німеччина, тому що це одних з найбільших і один з ключових партнерів, тому що тут історично багато українців, а зараз спочатку повномасштабного